Те, як мучиться собака, перехожі зняли на телефон і виклали відео в інтернет. Це подвір'я 18-ї школи Краматорська. Напередодні навчального року вчителі скаржилися на зграї безпритульних собак, але запевняють, тварин не труїли. Ні, ну як ви вважаєте, як я можу затравити собак? Ну ви що? Ну, звісно, ні. Звісно, ні. І я не знаю, хто це зробив, розумієте? Як кажуть місцеві жителі, це вже не перший випадок такий. Ну ви ж розумієте, якщо собаку потравили, то вона впасти може на будь-якій території і де. Школярі кажуть, що собак дійсно багато, але загрози від них немає. Вони нікого не трогають, звичайно, наоборот, діти к ним лезуть. Так що, вроді, так, не сильно їм мішають, але все ж не дуже неприємно, що вони тут знаходяться в час часу. Тому що тут діти вчаться, ніхто не знає, попадеться вдруг собака не особо нормальна, може кому-то навредить. Поліцейські за фактом отруєння собаки кримінальне провадження не відкривали, однак нагадують, що за такі дії винному може загрожувати до 3 років в'язниці. Якщо тваринам завдаються каліцтва, ну, такі дії, від яких тварина мучиться або загине. Крім того, транспортування тварин, внаслідок якого тварина отримує пошкодження або загине, нацьковування тварин одна на одну з хуліганських мотивів або саме з корисливих мотивів. У Краматорську безпритульних тварин повинні стерилізувати, однак цьогоріч операції тільки-но почали проводити. За прошлую неделю мы отловили 14 собак и передали для стерилизации. До этого был период времени, когда эту работу не выполняли. Ее крайний раз выполняли в 2019 году разово. До этого тоже не выполняли и в 2020 не выполняли. Вот теперь будем наверстывать упущенное. Після чотирилапих випускають туди, де відловили. Експерти наполягають, це треба робити обов'язково. Якщо їх не повертати у це місце, то, звісно, як і всяка екологічна ніша, вона буде зайнята іншими тваринами. Тобто, в тому ж сенсі, це будуть і собаки, інші, які не стерилізовані, вони обов'язково її займуть, тому що це місце не може бути порожнім. Спеціалісти вважають, саме завдяки стерилізації можна значно скоротити чисельність бродячих псів і рівень їхньої агресії. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».